Найкращий сімейний лікар на Львівщині. Таке звання отримала Ірина Гнатів, за яку свої голоси віддали більше ніж 10 тисяч людей. Майже 14 років досвіду, постійні навчання, вдосконалення та допомога людям. Їй вдалося здобути перемогу. Своїми враженнями з нашими журналістами поділилась сама лікарка. Робота як спосіб життя. Такою для Ірини стала її щоденна праця з пацієнтами, яких у неї майже 2000. Усім потрібно допомогти, порадити, а також вислухати та полікувати. І так вже більш ніж 10 років лікарка працює у сімейній медицині. Реформа, коли розпочалася, я в той час була, можна сказати, в декреті. Ну, я не була в декреті. Я до останнього ходила на роботу, там допомагала і все, але своїх пацієнтів, мої пацієнти вибрали мене ще, коли я була в декреті, і коли я вийшла, відразу набрала свою 1960 пацієнтів. Інколи сама дивуюся, як я встигаю. Деколи починається мій день з 4-ї, з 5-ї ранку, деколи лягаю дуже пізно, як коли, по-різному буває. І попри все це, вона встигає виконувати ще 3 не менш складних і важливих завдання. Слідкувати за всіма юридичними та організаційними питаннями, оскільки вона також є головною лікаркою медзакладу. Окрім цього, Ірина виховує 2 маленьких діток та вчиться, підвищує професійний рівень, бере участь у різноманітних конференціях та конкурсах. Відтак в одному з них вона здобула звання найкращого сімейного лікаря України 2019 року. Направду, я того дуже хотіла, тому всіх друзів, колег, всіх знайомих, всі рідні голосували за мене. За мене голосував весь мій курс в інституті, всі мої однокласники, село, бо я з Рівненської області, також голосували. Тут мої пацієнти всі голосували. Ну, мені, направду, було дуже приємно. Це не єдина перемога Ірини. Цього ж року вона увійшла в 5-ку найкращих сімейних лікарів Львівщини. І це ще далеко не все. Лише в її кабінеті ми нарахували близько 30 грамот та сертифікатів. Роботою Ірини задоволені і працівники медзакладу, а також і самі пацієнти, для яких вона так старається. Я завжди можу от будь-яку годину доби подзвонити, і Ірина Леонідівна дасть відповідь на мої запитання. Ніколи не відкаже. От двічі я сьогодні прийшла, я не повинна була прийти. Я прийшла, вона каже, почекайте трошки, я вас прийму. То вона ніколи нікому не відказує, якщо вона так. І дуже багато в неї пацієнтів. 12 років тому працювала у Львові, залишивши Львів, завдяки кому? Завдяки от нашій Ірині Леонідівні. Бо як я почула, скільки вона має хороших ідей, як вона хоче розвинути нашу сільську медицину, ну, уявіть, значить, щось воно в тому є, правда? І однією з таких ідей було створити сучасну клініко-діагностичну лабораторію, де пацієнти, живучи в селі, зможуть зробити необхідні аналізи. Всі аналізи безкоштовно, навіть біохімічні, такі дуже дорогі. От. З біохімічних досліджень ми робимо 15 досліджень. Рідко які лабораторії стільки досліджень з біохімії роблять. І на цьому ще не все. Хоча багато роботи вже зроблено, Ірина не зупиняється. Її мрією є створити у лікарні дитячий куточок, де маленькі пацієнти могли б не боятися і комфортніше почувати себе у лікарні. Ми вже, власне, закупили хатку, такий коврик з пазлів. Хочемо ще поставити такі 2 маленькі столики, зробити такий тут трошки ремонт, щоб їм було дуже комфортно, багато іграшок, і вони себе відчували як вдома, щоб покращити такі умови. Працює лікарка не лише у робочий час. Вдома, поміж усіх інших справ, вона встигає спілкуватись з пацієнтами телефоном, давати поради онлайн та при екстрених ситуаціях кидати усі свої справи і їхати на виклик. Був один рік, коли в мене вирішили святкувати вдома. Я живу тут в амбулаторії, і прийшли до мене мої друзі, і передзвонила пацієнтка, що в неї дитина задихається, я побігла. І так сталося, що дитину потрібно було госпіталізувати, тобто гості святкували без мене, а я знайшла сусіда, який там був, уже швидко не було можливості викликати, відразу поїхали в лікарню. Моментами, розповідає Ірина, буває дуже складно, і навіть коли руки просто опускаються, вона все одно знаходить у собі сили рухатися вперед. Відтак завдяки цьому їй вдається виховувати 2 діток, працювати та здобувати для себе все нові і нові звання. Ірина Цвігун, Володимир Студенний. Правда тут.